обличчя депортації. Виставка кримськотатарського фотографа Зареми Ялибойлю відкрилася в Кримському домі у столиці. На ній представлені портрети свідків подій депортації кримськотатарського народу 1944-го. 10 історій тих, кого об'єднала трагедія народу. Докладніше – Мілена Амаді. 10 облич, 10 історій, яких об'єднує одна трагедія. Це ті, чиє життя за один день змінилося назавжди. Відвідувачі вдивляються в обличчя тих, хто бачив депортацію на власні очі. Намагаються побачити те, що підкреслила в них через свій об'єктив. Кримськотатарський фотограф Зарема Ялибойлю. Коли я приїжджала в дом к цим людям, я фотографувала в початку, до бесіди з ними, їх лиця. І після того, як вони розказали о депортації, об этом дні, об этом страшном дні. І їх лиця мінялись, їх вираження лиця, їх взгляд мінявся. І це совершенно різні люди. Зарема вже декілька років знімає портрети депортованих. В її колекції близько півсотні світлин свідків 1944-го. Найцінніший для неї особисто портрет бабусі Зівіда Картана. Їй під час депортації було 9 років. Моя бабушка, як і багато, як і всі старики, які на цих портретах, і всі, кого я знімаю, вони дуже бояться повтору і з ужасом вспоминають ці дні. У кожному домі фотографа раду зустрічали, приймали як рідну онуку. Герої посміхалися і попри важку долю зберегли в собі найцінніше – щирість, доброту та любов до життя. Звісно ж, все спомінаю, що тобі говорили бабушки, дедушки, і це дійсно дуже пробирає мурашки по кожі, просто глядя на ці портрети. Ну, а читаю історії, ти тим більше будеш впечатлений, тому дуже зацепила ця виставка, прекрасна. Лично знаю не всіх, але таке відчуття, що це от моя частичка, що це от дуже близьке, родне. Дуже рада тому, що вони всі живі і зараз живуть на рідній землі. Зарема декілька років мріяла розповісти усьому світу про свій народ, про геноцид та про те, хто такі насправді кримські татари. Виставка «Обличчя депортації» вже відкрилася у Нью-Йорку. На черзі презентації у Канаді та Туреччині. У Кримському домі вона працюватиме щонайменше місяць, тож кожен бажаючий зможе прийти та подивитися в обличчя депортації. Мілена Меді, Максим Кондратенко, Заман, АТР.